Повертаємо з України. Відкритий продовжує тримати інформаційний фронт у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Ще одна ніч тривог і обстрілів. Агресор накрив вогнем два райони Дніпропетровщини – Нікопольський та Криворізький, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зазначимо, в Нікополі крайня повітряна тривога лунала майже добу, а вночі ворог випустив по місту до 40 ракетних снарядів із систем залпового вогню. В результаті обстрілу є руйнування на двох промислових підприємствах. Вибухи спричинили там пожежі, але рятувальники приборкали полум'я. Ворожі снаряди пошкодили також три приватні будинки. Також є влучання по кільком приватним будинкам та господарчій споруді. По двох вулицях перебиті електромережі, на місці працюють електрики. Попередньо обійшлось без жертв, люди не постраждали. На Криворіжжі ворог вдарив з артилерії по прикордонних територіях Зелендольської громади. На щастя, ніхто не постраждав, сказав начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. За його словами, рашисти продовжують систематичні обстріли під вогнем чи не щодня мешканці Апостолівської, Широківської і Зелендольської громад. Минулого тижня ворог гатив зі ствольної артилерії ураганів та смерчів по Мар'їнському, Новосеменівці, Великій Костромці, Сергіївці, Шестерні. Бив по житлових будинках, спортмайданчиках, парках та полях пшениці, навмисно знищуючи врожай. На щастя, за тиждень жоден мешканець району не постраждав. Водночас постійну небезпеку для людей становлять касетні снаряди, якими орки обстрілюють населені пункти, акцентував Євген Ситниченко. На землі залишаються вибухонебезпечні предмети, які не здетонували і несуть загрозу людському життю. Завдяки службі ДСНС минулого тижня було знешкоджено 90 боєприпасів на території Зеленодольської, Гречано-Подільської та Апостолівської громад. Але знову і знову повторюю, що у разі виявлення невідомого предмета одразу звертатися до поліції або ДСНС. Не беріть до рук і тим більше не несіть додому незнайомі предмети. Півмільярда гривень на дрони. Таку суму вже зібрали у межах проєкту «Армія дронів» на платформі United24, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. На ці кошти планують придбати 60 мультикоптерів «Матріц». Вони з точністю записують відео, мають вбудований штучний інтелект, чітко фокусуються на цілі та визначають потенційну небезпеку на відстані. Також ведуться перемовини про подальші закупівлі потужних безпілотників з українськими та міжнародними виробниками. Серед них США, Німеччина, Португалія, Японія та Ізраїль. Нагадаємо, у межах комплексної програми «Армія дронів» люди донатять гроші або ж донатять свої дрони на потреби ЗСУ. Їх ретельно перевіряють спеціалісти, ремонтують і оперативно усувають недоліки. Внести свою частку до «Армії дронів» можна на платформі United24. Чергова країна збирає гроші на «Байрактар» для України. Стартував збір грошей на турецький ударний безпілотник для Збройних сил України у Норвегії. Там вирішили не пасти задніх і підтримали ініціативу Литви та Польщі. Національну компанію запустив норвезький адвокат Бенгт Ерік Волдоу. Інформацію про збір та заклик допомогти українцям здолати окупантів він розмістив на норвезькій платформі Splice. Загалом необхідно 55 мільйонів крон. Щоб зібрати цю суму, потрібно менше 10 крон з кожного норвежця. Наразі накопичило 281 тисячу крон. Перша тисяча людей, які зроблять пожертву понад 250 крон, допоможуть вибрати назву для безпілотника. Якщо за 80 днів норвежці не зберуть необхідну суму, накопичені гроші передадуть до фонду допомоги Україні при українському посольстві в Норвегії. Водночас росіянам «Байрактарів» не бачити. Турецька компанія, яка виробляє ударні безпілотники, заявила, що ніколи не постачала свою продукцію РФ і не планує цього робити у майбутньому. Про це заявив генеральний директор компанії Халюк Байрактар у коментарі CNN. Він зазначив, Туреччина на боці України, а роки співпраці для обох країн вибудували важливі стратегічні відносини. Зокрема, в аерокосмічній та оборонній галузі. Зокрема, двигуни в «Байрактарах» українські. Очільник компанії, коментуючи поставки безпілотників до РФ, сказав, цитую, «Ми ніколи не зробимо це, бо ми підтримуємо Україну, її суверенітет, її прагнення до незалежності. Україна та Турція мають глобальну стратегію відношень, особливо у сфері повітряного простору та оборони. Це роки зусиль. Ми підтримуємо Україну дрон-технологіями». Кінець цитати.
Два тижні мандрів світом і вантаж вагою у 20 тонн у точці призначення. У Дніпрі Фонд оборони країни передав волонтерському пункту гуманітарну допомогу для переселенців. Там речі першої необхідності – продукти, ліки та гігієнічні набори. Хто вже отримав пакунки і що про них кажуть самі переселенці – детальніше у нашому сюжеті. Одна за одною жіночки виходять з пакунками з волонтерського пункту. А хтось тим часом поки заповнює документи на реєстрацію. Серед тих, хто отримує поміч – Ольга. Вона вже двічі переселенка. Спочатку була змушена покинути рідний Сєвєродонецьк. Потім через обстріли виїхала із Харкова. Прихисток знайшла у Дніпрі. Тут отримала все необхідне для своєї родини. Ми вибрали тут і одежду, і обув, а також продукти, гігієнічні средства. Це теж важливо, тому що не на кожному пункті переселенцям видають гігієну. А от переселенка із Сєвєродонецька Юлія каже, почала отримувати допомогу у цьому волонтерському пункті ще вагітною. Та зараз, коли маля з'явилося на світ, для неї це ще більш важливо. Продукти питання нам давали, средства особистої гігієни, для дитини питання. Ми, в принципі, довольні. Нам допомогли коляска, матрасик дали. Памперси, питання. Вся ця гуманітарна допомога, а це вантаж у 20 тонн, цього разу приїхав з Азербайджану, кажуть у Фонді оборони країни. Це була досить довга, тяжка дорога. Цей груз побував у 5 країнах. До нас він йшов, мабуть, 2 тижні. Завдяки посольству України в Азербайджані також це було акцію виконано. Загалом із початку війни у цьому волонтерському пункті речі та продукти отримали понад 7,5 тисяч сімей. Серед них багатодітні родини та матусі з діточками до 2 років. Для зручності переселенців записують на певний час та повідомляють, коли можна прийти і забрати допомогу. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». «Путін – вбивця, всі мої друзі мертві, припиніть вбивати дітей». Такі плакати днями з'явилися поблизу російського посольства у столиці Естонії – Таліні. Там з десяток постерів в синьо-жовтих кольорах, інсталяція надмогилля, свічки та дитячі іграшки – все, щоб засудити російську агресію проти українського народу. Площа Вільної України. На таку адресу тепер отримуватимуть поштову кореспонденцію працівники консульства РФ у Кракові. З такої ж адреси відправлятимуть свої листи. У польському місті побратимі Києва перейменували площу поруч із дипломатичним представництвом ЕРФІ. У міськраді Кракова ці зміни назвали скромним жестом перед обличчям великої сили та незламності українського народу. Зазначимо, ідея перейменування вулиць, площ і проспектів, де розташовуються російське консульство, за останні місяці поширилась та реалізувалась в багатьох містах Європи. Так, у Празі посольство Російської Федерації віднедавна на вулиці Українських Героїв. Посольство Росії в Ризі розташоване за адресою вулиця Незалежності України. У Албанській Тирані – на вулиці Вільної України, а у Вільнюсі – на вулиці Героїв України. Хвиля перейменування дісталася і за Океанії. Брайтон-Біч-Авеню та Коні-Айленд-Авеню у Брукліні перейменують на Ukrainian Way – український шлях. Відповідний законопроєкт ухвалила міська рада Нью-Йорка, повідомив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Нагадаємо, цей район став відомим у середині 70-х років 20-го століття як місце проживання російськомовних євреїв з країн колишнього СРСР. Це місце також називали «Маленька Одеса». Наразі тут найбільш російська інфраструктура Нью-Йорку – заклади, радіостанції, магазини, газети, школи. Тепер у москалів запалає ще в одному місті. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Ми мужня країна, Україна!